прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Білишев. Вітаю. Яскрава червона фарба, свиняча печінка та агітаційні листівки. Так у Запоріжжі відзначили річницю завершення Сталінградської битви. Суперечки виникали між учасниками проросійської організації «Полк перемоги» та проукраїнськими активістами, які були проти проведення цього заходу. Докладніше Валерій Калайта. Алея Слави – самісінький центр Запоріжжя. До стели невеликими групами підходять люди з квітами. Більшість з них пенсійного віку. До стели підходить і група молодих людей. Кожен у руках тримає синьо-жовтий прапор. Зав'язується спір. А ви знаєте, що звільнення, взагалі-то, всього, перелом був? З Київська тюрацька, де звільнили Київ, а не Сталінградська, які там біли. Не Сталінградська, не Київська. Я історик дипломований. Побачте, я аспірант. Я знаю вже багатьох істориків, які перекрутились на 180 градусів. Поки тут тривають розмови, ближче до проспекту Соборного починаються перші сутички. Що ти прийшов сюди? Щоб ви прапори свої не вивезли. Ми сьогодні... Увагу патріотично налаштованих активістів привернув ось цей чоловік з прорадянським транспарантом. Починається словесна перепалка. А потім сюди ходили. Сьогодні ходять сюди всі, хто ходять. Безымянных солдат. Был на кладбище в Камышмаке. Публинка. Да иди ты погуляй, другим. Ты иди погуляй. Ситуация загострюється. Біля активистов кидают схожу на свинячу печинку у крови. Пейте кровь наших ребят. Вот все, пейте кровь. Если твоя Россия присвоила нашу общую победу, то это ваши проблемы, не мои. Учасники так званого «Полку перемоги» вирушають до стели для покладання квітів. Їх супроводжують правоохоронці та активісти з українськими прапорами. Дорогою розливають яскраву червону фарбу. Увагу журналістів привертають двоє невідомих чоловіків з відеокамерою та мікрофоном. Однак спілкуватися з колегами вони відмовляються. Не обійшлося без агітацій. Учасники ходи роздають газети «Полку перемоги». Учасники ходи доходять до стели, покладають квіти. Раніше цей праздник ніколи не відмічався, чому вдруг зараз? Як це не відмічався? Він завжди відмічався. Він завжди відмічався. Він завжди відмічався. Я приходив сюди, сюди я приходив зі своїм дядьком Поповим Олексієм Евдокимовичем, який воював в Сталінграді, який був там тяжело ранений, і потім воював до 43-го року. Чоловіка переривають, знову у хіт іде печінка. Поклавши квіти, учасники акції йдуть у бік проспекту. Їх супроводжує колона правоохоронців. Однак словесні перепалки не закінчуються. Акція завершується, втім її організатор так і не з'явився. Андрій Іванов, я не знаю, я його хотів спросити. Як це організували «Полк перемоги»? Це наш честь, це нам плюс. Тому що ми це все будемо. За даними місцевих ЗМІ, у засновника «Полку перемоги» Андрія Іванова та активістів організації сьогодні правоохоронці проводять обшуки. Відкрито кримінальне провадження одразу за трьома статтями. Державна зрада, посягання на територіальну цілісність України та виготовлення поширення комуністичної нацистської символіки. Валерій Калетан, Сергій Чалий, ТВ5. У Запоріжжі обмежено продаж свинини. Це пов'язано зі спалахом африканської чуми, яку минулого тижня виявили у підсобному господарстві військової частини 3033 Національної гвардії України. Від хвороби згинуло 18 свиней, ще 20 довелося знищити. Як пояснили представники Держпродспоживслужби, тварини захворіли через неправильне харчування. У радіусі 3 кілометрів від підсобного господарства введено заборону на реалізацію м'ясної продукції, проведення виставок тварин тощо. Територія у радіусі 10 кілометрів оголошена зоною нагляду. Загалом карантин триватиме 40 днів. Також у зв'язку з обмеженням продажу м'яса у районах міста проводяться рейди у місцях стихійної торгівлі.
Было проведено эпизоотическое обследование, отбор материала. В этот же день направлено в лабораторию Днепропетровскую на исследование. И на следующий день, 25 числа, уже у нас был диагноз африканская чума свиней. Были введены определенные ограничения, опять-таки, в соответствии с инструкцией, в соответствии с законодательством. Это запрет торговли на рынках мяса подворного боя с разрешением продажи мяса промышленного производства, то есть сертифицированных боїв. Півстоліття до світла. Мешканці кількох будинків по вулиці Космічній тепер можуть відкласти свої ліхтарики. Комунальне підприємство «Запоріжміськсвітло» завершило останні роботи з підключення освітлення. Що було зроблено та як на це реагують місцеві жителі – далі у сюжеті. Світла на подвір'ях чотирьох будинків по вулиці Космічній не було ніколи. Тому більше 50 років місцевим мешканцям доводилось повертатись додому з ліхтариком або ж просто йти на осліп. Во дворі дуже багато дітей, є і школьники. Звісно, що в зимнє час уроки секції не закінчуються в дневне час. Тому, звісно, ми хвилюємося за дітей, які повертаються зі школи. Хотілося б, щоб було світло. Цього року в межах програми «Світло-2018» тут встановили 10 електроопор та 15 світильників. Загальна довжина лінії складає близько 500 метрів. Нові лампи енергозберігальні та надійні, розповідають фахівці підприємства «Запоріжміськсвітло». Тут не було освітлення, порядка багато років, да. Зараз встановили освітлення, встановили вже сучасні енергозберігаючі світильники на основі там полупровідників, які, во много раз економічніші, да, і в десятки раз більше світлоотдачі. Нові світильники мають гарантію на 30 тисяч годин роботи. Це забезпечить світло у дворах на довгі роки. До того ж, кут нахилу світильника регулюється таким чином, аби вночі не заважав мешканцям. Сейчас все очень хорошо просматривается, то есть как бы даже ночью встанешь, и весь двор как на ладони. Нужно еще сказать, что были случаи, когда были кражи именно с автомобилей, которые стояли во дворе, потому что все-таки, когда темно, вы сами понимаете, это провоцирует различные такие криминогенные обстановки. Цього року будівництво аналогічних мереж зовнішнього освітлення заплановано у більш ніж 20 подвір'ях в усіх районах Запоріжжя. В этом году тоже порядка 20 уже 10 рабочих проектов на освещение. Это касается по строительству, да, частности, также реконструкция, замена устаревших светильников на ледовские. Тетяна Кучеренко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Вже завтра, після зимових канікул, на екрани повертається головна аналітична програма «Запоріжжя. Тиждень підсумки». Які актуальні, гострі та цікаві теми будуть обговорюватися у студії, дивіться прямо зараз. Проти чого протягом тижня завивали сирени карет швидкої допомоги? Чи почув Київ гучний протест запоріжців? Залишитися лікарем чи стати водієм таксі в білому халаті? Парамедики проти лікарів. Як, коли і чи запрацює взагалі реформа? Що насправді дає реорганізація служби екстреної допомоги громадянам? Даний етап ми їй допомогли. И определили, что в данную минуту у нее нет острой коронарной недостаточности. Но как это случится у парамедиков, я даже не могу предположить. Скорее всего, что помощь ей не будет оказана, а диагностика будет произведена на низком уровне. И больная, если откажется даже от госпитализации, то придется ей либо лечиться дома, либо наступит такой момент, когда вообще не придется лечиться. Енергетика, металургія, транспорт – які сфери найбільше наповнюють бюджет України? Реальне економічне зростання країни, згідно з неофіційною цифрою по ВВП, залишилось на рівні 2016 року. Покращити стан національної економіки можна за рахунок європейських інвестицій. Втім, поки вони не надто активно заходять на український ринок. Що буде з економікою країни у 2018-му? Не стоит сбрасывать со счетов экономические недочеты в нашем государстве, высокая коррупция, политическая нестабильность. Все это накладывает на то, что в Украине есть потенциал для роста, есть потенциал для рывка, но пока он не наблюдается.
Майже 2,5% дитячого населення Запорізької області знаходиться у закладах інституційного догляду. Це чи не найбільший показник по Україні. Проте в найближчі 10 років в державі можуть зникнути інтернати та дитячі будинки. Така мета масштабного проєкту з деінституалізації. Яким буде майбутнє дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування? А ви готові створити родину для сотень дітей? Ми повинні знайти для них сім'ю. Так от тут вот у нас реальна проблема виходить, тому що да, у нас сейчас формируются там две новые приемные семьи. Мы очень благодарны, родители отучились, они готовы. Но это максимум 8 детей. Например, у нас нету в очереди желающих детских домов семейного типа. Німеччина, Кельн – самісінький центр міста. Саме тут щорічно влаштовують виставку кондитерських виробів ISM. Розмаїття шоколаду, снеків, випічки, напоїв та величезної кількості нових ідей та креативних рішень. Виставку щороку відвідують постачальники та дистриб'ютори, представники торгових мереж та багато інших. Наші у Німеччині. Як Кельну вдалося стати столицею шоколаду і що з того нам? У нас в Україні використовують везде трансжири, які дуже вредні для здоров'я, які викликають всякі серцево-судинні захворювання. Но при этом не используют растительные жиры, потому что они имеют маленький срок хранения. И из-за этого там продукт будет храниться месяц-два, и это получается нерентабельно. А вот в Европе они как-то нашли выход. Актуально, гостро, аналітично. Тиждень підсумки повертається. Вже цієї суботи о 19:00. Цікаві гості і тільки корисна інформація. Долучайтесь. 3 лютого, 19:00. ТВ5. Співали та малювали. У виставковій залі Союзу художників відкрилася виставка митців, які відвідували студію портрету. Тут відомі запорізькі художники представили свої роботи за останній рік. Вони малювали з натури відомих людей. Найбільше серед них представлені учасники народного ансамблю «Оксамит», які підіймали настрій художникам під час створення портретів. Про творчий симбіоз музики і живопису розкаже Антон Рудак. Так, у виставковій залі Запорізької організації спілки художників України зустрічає відвідувачі виставки ансамбль «Оксамит». Серед учасників і Світлана. Вона зображена у роботах багатьох відомих запорізьких художників. Позували для митців по кілька годин неодноразово. Було дуже неважко це робити, тому що, по-перше, мені було дуже приємне спілкування із художниками. По-друге, це було в такій формі відпочиваючій. Лариса пише давно. Її роботи відомі по всій країні. Але, приходячи у студію портрету, іноді розгублювалася. Мы каждый раз приходили в студию, мы не знали, кто будет позировать. То есть нам нужно было быстро настроиться, увидел человека, быстро настроился и быстро нарисовал. Художниця говорить, зітхала з полегшенням, коли починала спілкуватися з іншими митцями. Хватаешь какую-то, я не знаю, как это сказать, какой-то момент, когда вот натура останавливается где-то, может быть, задерживается, и переводишь туда взгляд и быстро это пытаешься запечатлеть. Подібна ситуація була і у Віри Устянської. Вона хотіла вдосконалити свої уміння у графіці, але вийшло зовсім по-іншому. Іноді думала, візьму з собою графіку, буду робити рисунок. Але коли узнала, які будуть характерні натури, які будуть позивновки шикарні, то все-таки хочеться в цвіті виконати. І от постійно було таке сумління між собою. Все-таки, що мені краще, графіку робити чи в цвіті шукати? Якби боротьба з собою. Все-таки графіка, вона більше дисциплінує. Віра каже, роботою задоволена, адже використовувала різні техніки та художні прийоми. Я писала некоторі роботи маслом, но є роботи в графіці, та карандаш, уголь, теж експерименти з різними техніками. Ця виставка – своєрідний підсумок роботи художників в студії портрету за рік. Вона працює вже 2 роки. Студія існує на таких засадах, що переважно працюють професійні художники, але відчинені двері для всіх, хто хоче спробувати свої сили в цьому непростому жанрі. Взагалі-то ідея студії, вона не є новою. В свій час, коли спілка наша була дуже молодою, то студії працювали постійно, художники вдосконалювали свою майстерність. Портретна виставка запорізьких художників триватиме у виставковій залі протягом місяця. Антон Рудак, Едгар Копитов, ТВ5. І це була остання інформація випуску, а вже о 19:00 ми розповімо про таке.
перший зимовий. Запоріжжя туристичне має бути цікавим протягом всього року. Все буде добре. Вгоріла мелітопольська дівчинка повернулася після лікування в Америці. Мушкетери до бою. У Запоріжжі відбувся всеукраїнський турнір з фехтування. Дивіться продовження серіалу «Красуня Ляля» одразу після новин на ТВ5. І нагадуємо, більше інформації шукаєте на нашому сайті tv5.zp.ua. Студію працював Ігор Білишев. Побачимось о 7:00 вечора.